Брати і сестри, слава Господу! Христос народився! Нам дуже приємно бути в цей вечір з вами, і час наш швидко пролетів. Ми слідкуємо, хтось за годинником не слідкує, хтось слідкує. В одній церкві я був, взагалі годинника не побачив. Кажу, чому нігде немає, тільки на кафедрі маленький, тільки, кажу, для проповідника. Хай зал слухає. Ну, в нас теж в церкві є 3 годинника. Можливо, щоб ми розуміли, що час летить невпинно і треба часом цінувати. Так вчить нас Слово Боже. Слово Боже сьогодні промовляє до нас, і я би хотів прочитати Боже Слово, 6 глава, 1 вірш Ісаї. Пророка. У рік смерті царя Узії я побачив мого владику, який сидів на високому і піднесеному престолі, а краї його шат наповнювали храм. Над ним стояли серафими. Кожного з них було по 6 крил, 2 він закривав своє обличчя, 2 покривав свої ноги і 2 він літав. І вони волали один до одного, повторюючи: «Святий, святий, святий Господь Саваоф! Вся земля наповнена Його славою». Від голосу волаючих захиталися підвалені пороги брам, і храм наповнився димом, і сказав я: «Горе мені, я пропащий, адже я людина з нечистими устами, і я живу серед народу також з нечистими устами. В той час, як мої очі побачили царя Господа Саваофа». Тоді до мене підлетів один із серафимів, тримаючи в руці жаріюче вугілля, яке взяв щипцями з жертовника, і доторкнувся до моїх уст, і сказав: «Тепер це доторкнулось до твоїх уст, твоя провина усунута, і твій гріх викуплений». Слава Господу, брати і сестри! Є ще один текст, який би я хотів зачитати, Євангелія від Луки, 2 глава. І 7 віршик, вона породила свого первістка, сина, і вона сповила його і поклала в яслях, оскільки в гостиниці не було для них місця. І в тій місцевості були пастухи, які вночі перебували на полі та стерегли свою тару. Ось ангел Господній став між ними. Слава Господня осяяла їх. Вони були охоплені великим страхом. Та ангел сказав їм: «Не бійтесь! Я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу, для вас. Сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. Вам ось ознака, знайдете сповите немовля, яке лежить в яслах». І раптом з'явилась біля ангела сила вселенна небесного війська. Вони хвалили Бога і проголошували: «Слава Богу на висоті, на землі мир, в людях добра воля». Брати і сестри, я сьогодні би хотів, щоб ми звернули увагу на 2 різних стани, які паралельно відбувались на землі і на небі. 2 атмосфери, 2 состояння. Вони зовсім не подібні за своїм змістом. 7-6 глава Ісаї і 8-9 показують на землі великий розпач, біль, надію Бога на ізраїльський народ, про те, що Господь в тому народі плекав для себе надію реалізувати і відкрити себе як Бога любові і доброти для всієї землі. Людство поклонялося гріхові. Люди поклонялися Богові Астарті, Ваалу, куску дерева, каменю. І ось Бог бере Авраама і в нього вкладає духовний зміст, заключає з ним заповіт, вирощує через нього собі народ, про якого говорить через пророка Ісаю: «Я думав, я посадив собі виноградника, я обкопав цей виноградник, я заклав туди добре насіння, я зробив, щоб там було точило, щоб там була постійна волога, щоб там була вода, щоб там була роса, я очікував доброго плоду, але замість того, щоб знайти цей плід, цей виноградник для мене приніс дикі ягоди». 1 глава Ісаї говорить Господь до свого народу: «Я би хотів вас дисциплінувати. Я би хотів наказати вас. Я би хотів щось зробити з вами таке, щоб люди через вас побачили мене. Та на вас немає ні одного здорового місця. Ви самі зверху до ніг вкриті язвами, ранами, синцями
і нарізами. Немає куди навіть вдарити. Яку більше можна вам причинити, коли ви всі в болях? Саме страшна ситуація, брати і сестри, що це не міг збагнути ізраїльський народ. Господь, дивлячись на цей народ, страждав. Як допомогти в цій ситуації цим людям? Що зробити з ними? І ось 6 глава, попередня 5, ми читаємо Ісая, він прийшов як пророк, як святий, це людина з вищого слою населення, він мав вхід до царя вільний, без проблем. Просто так людей тоді не пускали, він мав відкриті уста, він пророкував, і до всіх слоїв населення він виголошує слово, і всім горе, всім горе. Ну справді така ситуація була, 6-8 глава каже, народ укутав мрак. Темнота, огостіла вона. Брати і сестри, є в Слові Божому три розподілення ночі. Мрак, темнота і сумрак. Це такі состояння, і написано Ісая, 8 глава, останній вірш. «Не всегда будет мрак там, где он огостел. Народ, ходящий во тьме, увидит великий свет». Слава Ісусу! Іде ніби надії пророцтво, що для землі зміниться ситуація. Не завжди так буде. Але щоб вона помінялася, спочатку Бог Ісаю готовить для того, щоб він виголосив це слово. І ми читаємо, Господь приводить Ісаю в таке состояння, що в 6-й, в 5-й главі пророка Ісаї він виголошує всім горе. Він морально висока людина. В нього серйозна дисципліна. Він вище стоїть у цих людей, які поклоняються ідолам. Він вище стоїть. Він з дерзновінням може всіх наставити і поставити на місце. І навіть не затремтять його уста, коли він скаже, горе вам, ті, які називаєте зло добром. Горе вам, які робите з ненаситимістю зло. Горе. І 6 глава починається так. В рік смерті царя Озії. І, брати і сестри, я коли прочитав ці слова, думаю, ну, недаремно написані такі зазначені слова. Хто такий Озія? Це цар, який жив і царював в Ізраїлі 52 роки. Це цар, який мав славу після Давида номер один. Він відніс Ізраїля до найславнішого царства на землі на той час, коли був Озія. Він насадив виноградники. Він підняв землеробство. Він поставив башні. Він зробив чисельність війська ізраїльського до 300 тисяч осіб. Цар Озія зробив своє ім'я таке славне, як ім'я Давида. Люди шанувати стали Ізраїль. Він зробив машини, які захищали Ізраїля, і Ізраїль став неприступний. Він простояв мури. Написано, біля Озії був пророк Захарія, який розумівся в Божих видіннях. І коли Озія слухався Захарію, Господь зробив його міцним. Він зробив машини, які кидали камні, метали стріли, і став неприступним. І написано, коли його серце загорділо, він спроневірився Господу. Зайшов в храм і взяв кадильницю. І почав кадити. І в той момент за ним зайшли священники і сказали, Озія, Озія, не тобі це робити. Та він розгнівався на них. І на чолі його появилась проказа. І він поспішив вийти з храма. І став відділений від людей до кінця свого життя. Це скритий цар. Брати і сестри, Озія – це скритий цар. Ми знайдемо тільки одного царя в Біблії, який царював без лиця. Його люди не бачили, його вказівки передавались через його наступника. Ісая відкриває нам, щоб зустрітися з Богом, повинний померти скритий цар. В рік смерті царя Озію я побачив Бога. Брати і сестри, скільки сьогодні є в нас речей скритого характеру, які конкретно керують життям нашим. Там ми їх не бачимо, ми їх так приховуємо, ми їх не вип'ячуємо, тому що вони в проказі.
Вони мають не зовсім гарну історію. І не такі вони погані, але вони конкретно дають імпульс в житті нашому прийняти рішення, як жити. І вони 52 роки жили. І ось коли не стало Озії, Ісая попав в Божу присутність. Брати і сестри, думка номер один. Ми всі сьогодні прийшли на це місце. Я думаю, не просто 2 години посидіти, почути гурт. Нас найбільша і головна ціль – це зустрітися з нашим Богом. Це пережити явлення Божої слави, як Ісая. І ви знаєте, це сталося тоді, коли Озія помер. Коли оцей цар, який багато що робив, не стало його. І він зустрівся з Богом. Брати і сестри, нехай помре Озія в нашому житті. Той цар, про якого не хочеться, щоб люди знали. Той, який покритий проказою. Той, який, можливо, в гордості запишався. І кажеться, який гріх в нього. Не обман. Не навіть ідолопоклонство. Взявся за жертвоприношення. Сьогодні, ми, напевно, багато християн, які не знають досконально Біблію, би сказали, який чоловік. Він має таку славу, що й до священства береться. Ох, ти глянь, як Бога любить. Не так в Бога. Для кожного свої справи. Тут тонка лінія. Ти спроневірився Богу. Не тобі це робити. Достатньо для тієї твоєї праці. Стань на своє місце. Горде серце спровокувало падіння Озії, падіння Саула. Люди, які були на висотах, Саул подібно виходить на висоту і падаєш там в той момент. І Давид, бачачи це падіння, він пише пісню і каже: «Горе гілвуйське, да не сойдет ні дощ, ні роса, і да не будет впредь полей с плодами на вас, ибо там повержен щит сильных». Щит Саула, как бы и не был, он помазан елеем. Не рассказывайте в Гефе, не возвещайте на улицах Аскалона, чтобы не радовались и не торжествовали необрезанные. Гори Гілвуйські, ніби висота особлива в житті, куди людина восходить, серце їй там надимається, і вона не бачить, як приходить падіння в життя. І цей Озія закрився так глибоко і жив до смерті своєї. І коли не стало Озії, Ісая зустрівся з Богом. І цей стан, який він побачив, вразив Ісаю. Той чоловік, який проголошував горе для всіх, в той момент закричав ті самі слова, які адресував іншим. «Горе мені! Хто тобі, Ісая, сказав про горе?» А він побачив Господа. Він побачив Господа. Брати і сестри, покаяння для нас потрібно не тоді, коли нам сказали про це. Народження згори – це стан, коли ти зустрічаєшся з святістю Божою і кричить все нутро твоє: «Мені горе». Адам цього не зрозумів. Коли Христос прийшов до нього в Єдемський сад і сказав: «Де ти?» Адам виправдував себе. Коли висів ви розбійний на хресті, яке покаяння в нього було, які слова. Він не казав: «Господи, прости, я так нагрішив». Він сказав: «Я тута заслужено, а він святий. Нині будеш зі мною в раю». Зрозумів себе. І все. Просто зрозумів себе. Не так, як Адам. Це жінка, це змій. Я зовсім не при чому. Сьогодні маса людей. Ти кажеш, у вас проблеми з серцем. Та почекай, то мене довели. Я тут при чому? Якби його не було, то я би нормальний був. Так зробили. І Ісая подібний був, але з Богом зустрівся, і він закричав: «Мені горе». А що він там побачив? А там храм. А в Божому храмі на престолі сидить Господь. Його одежа наповнила так весь храм, що не було місця пустоти. Слава Його! Ви знаєте, що одежа царська завжди мала шлейф, і довжина шлейфа оприділяла славу царя. Коли королева Єлизавета II коронувалася, її шлейф мав 11 метрів. 6 людей несли цей шлейф. Він був оздоблений золотом, сріблом, дорогоцінним камінням. Вона заходила в пишноті. Коли Ісая прийшов в Божу славу, він побачив, що виголошується один атрибут. І він постійно виголошується. І слово, зміст, який закладений, це святий, це святий, це святий. Що в переводі «кадош» або означає «відділений, відділений, відділений». Відділений від беззаконня. І це ніби, знаєте, як сирена постійно повторюється. Не один атрибут Божий не стверджується так в духовному світі, як його святість велика. І це постійний процес вдосконалення і наростання цієї святості. Написано, що
правосуддю і його, коли в 9 глава Ісая про Ісуса Христа, умноження владичества його не буде кінця, умноження, арифметична дія, постійне наростання. В той момент, коли він народився, вони побачили зорю, коли Іван бачив, він був як сонце, на яке не можна було дивитися, я впав до ніг його, як мертвий. Той, хто лежав на грудях, не міг стояти. Брати і сестри, Ісая кричить мені горе. Бог відділений від всякого морального беззаконня і зла, а я грішник. Вмить Ісая розуміє своє состояння. Вмить Ісая розуміє велику пропасть, яка між ним і між Богом. Що він не може бути вісником Бога Саваофа. Ви знаєте, слово «кадош» – це те саме або «відділений». І те слово, яке говорить Ісая, «я нечистий», в перекладі з грецької те саме, що в левиті стоїть слово «я прокажений». Про що ми говорили про Озію, коли він побачив на собі проказу. Проказа – це символ гріха. Це символ, ви знаєте, нашого протилежного природнього значення. І наша гріховна природа – це реакція нашого серця на те, що сталося в Єдемі. Бога ніколи не вражав гріх людини. Він ніколи не колупався в гріху, як казав Віктор. Йому не було дивно з того, що в Самарянки 5 чоловіків було. Він не прийшов і не сказав, як так ти докотилась. Він дивувався, коли людина, будучи в грісі, прикривалася і казала, я не нуждаюсь в спасінні. Брати і сестри, справжнє покаяння приходить тоді, коли ми зустрічаємося з Божою святістю. Ми маємо точку, звідки відштовхнутися, щоб побачити свою гріховність і закричати «Мені горе!». Коли Ісая побачив Божу святість, він зрозумів, я не можу тут нічого зробити. Навіть звіщати про Бога, бо мої уста не чисті, я пропав. І Господь дав йому милість. Слава Ісусу Христу! Жертвенник, вугіль на жертвеннику, херовим щіпці бере, приносить і каже, це торкнулося до тебе, і твій гріх знятий. Чудова Божа благодать. Брати і сестри, як це просто. Як нам не просто зрозуміти нашу гріховність? Ми сьогодні, ні один з нас не може в гордості підійти до Бога, якщо ти зістрівся з Божою святістю. Я не розумію людей, які є горді. Це перший признак, що людина не зустрілася святістю Божою. Чому нам потрібно війти в Божу присутність сьогодні? Номер один – це зрозуміти своє місце. Ти грішник. Навіть якщо в п'ятому поколінні народжений, зустрінешся з Богом, ти впадеш. Ти не глянеш йому в очі. Побачити його святість, яка постійно зростає, всі діла його святі. Він досконалий, природа його постійно свята. Він відділений повністю від гріха, а ми протилежно, діаметрально, грішні з постійним наростанням гріха. І коли дай грішнику владу, він розвратиться так швидко, як сталося з Озією, як сталося з Саулом, як сталося з Содомом і Гоморою. Не було нічого там святого, бо таке наше серце. Та Господь не погнушався нами. Він дав нам Спасителя Ісуса Христа, слава Йому. І ви знаєте, на Вифлеємських полях була інша пісня. Не та, яку співав Давид про Саула, як впали сильні. Погинуло зброя загинула. Люди, які були помазані оливою, загинули. І він плакав. І приходить нова пісня на поля Вифлеєма. Слава вишніх на висоті. На землі мир, а в людях добра воля, бо для вас прийшов Спаситель. Брати і сестра, ми сьогодні через Ісуса Христа вільно зможемо прийти туди, де був Ісая, де він бачив Бога в красі, і сказати, ти мій отець, а не суддя. Слава Ісусу! Брати і сестри, це найбільше чудо, це найбільша Божа благодать. Я хочу, щоб ми зараз в кінці цього служіння просто подякували Богу за його спасіння. Ми всі нуждались в спасінні. І Бог нам дав Спасителя. Еммануїл, Бог з нами. Бог наблизився до людей так близько. Він народився в людському тілі. Він взяв природу людини. Самий низький соціальний рівень. З хліва почав. І він каже, лисиці мають нори, пташки небесні гнізда, а сину людському нема де голови прихилити. Я чув, коли невіруючі люди казали, що там Богу до нас? Він там, а ми тут. А я сказав, не говоріть так, ніколи так не говоріть. Він був тут, а перше, ніж були ми. Він був там, де ми не були. Він був в смерті, він був в аду, він був в воскресінні. І він зараз праворуч Отця захищається за нас, як той, хто є Еммануїл, що значить Бог з нами, алілуя. Бог в святості, це означає Бог не з нами,
бо він відділений, святий, відділений від нас. Бог Еммануїл – це Бог, який живе в тобі через Сина свого Ісуса Христа. Нехай йому буде вічна слава і хвала. Амінь. Подякуємо Богу за його життя для нас. Помолимося. Брати і сестри, можливо, хтось має ще нужду в покаянні. В час проповіді.